Понад два десятки гарматних ядер на ці старовинні знахідки натрапили учасники Прикарпатської археологічної експедиції. Упродовж двох тижнів науковці спільно з студентами Прикарпатського університету здійснювали розкопки поблизу брами Потоцьких. На глибині 4 метрів, озброївшись металошукачем, працює викладач Прикарпатського університету Ігор Кочкін. Саме у цьому шурфі виявили знахідки. Найменше однофунтове, далі йде трифунтове. Це ще більше ядро. І нарешті от вперше сьогодні було знайдено найкрупніше. Археологи припускають, знайдені ядра – фрагменти артилерійської атаки на Станіславівську фортецю. Цими снарядами завойовники, швидше за все, обстрілювали мури бастіону. І це, очевидно, було під час польсько-турецької війни 1672 року. Ядра відбивалися від мурів і падали в оборонний рів. Під час, можливо, бойових дій, коли фортеця обстрілювалася ззовні, ці ядра попадали в стіну, можливо, на ізльоті вже, і падали вниз, занурюючись в воду і, відповідно, в намул. Випадково натрапив на турецькі ядра студент-практикант Микола Тугай. Спершу не зрозумів, що це таке, згодом радості не було меж. Думав, що спочатку камінь, а виявив, що то турецьке ядро від гармати. Ну, спочатку так якось не підозрював, що то може таке бути. Просто лопатою зачепив, а воно звідти, як чесно кажучи, вийшло просто одна за одною. Шок такий, навіть не очікував, що таке може бути. Таке копав цілий день, 2 тижні, то всякі каміння, рештки різні, кістки, а тут бац, ядра такі. Класно так, відчуття такі, емоції. Серед інших результатів археологічних розкопок – мощення річковим камінням періоду 18 століття. Це давній аналог сучасної бруківки. Нею рухалися мешканці Станиславова понад 2 століття тому. Ну, мощення робилося для того, щоб зручніше було і ходити, і обороняти, коли при нападі було все необхідне мало бути, і зручно бігати по цьому покритті. Воно викладене, кожний одної фракції, так, щоб верхня поверхня була в одній площині, так як ми зараз робимо ці плитки, а вони робили це з каменя. Попри це, археологи знайшли ще низку дрібних артефактів – кістки тварин та уламки кераміки. Вони менш цінні, щоправда, також чимало розповідають про історію міста. Усі предмети ретельно реєструють. Ця процедура називається шифрування. На якій глибині вони знаходяться, ну, де ми їх знайшли, тут пишемо Івано-Франківськ, Гетьманські вали, і який шурф, у нас тут 3 шурфа. У Європі поширена практика музеїфікування місць археологічних розкопок. Як буде з місцем поблизу брами Потоцьких, наразі невідомо. Невдовзі археологи усі шурфи позасипають. Найлегше і найпростіше – це покритись відповідним склом, яке не розбивається, і щоб всі перехожі, що мешканці могли бачити нашу історію. Історію Станиславівської фортеці науковці вважають маловідомою. Археологи мають намір дослідити усі її контури. Але для цього потрібне відповідне фінансування. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварва. Новини на Вежі.